Це вулиця Подільська обласного центру. Саме тут сьогодні почали облаштовувати електронними табло та сітілайтами розумні зупинки. Камі компанії встановлюється цифрове табло, яке в подальшому буде відображати прибуття громадського транспорту безпосередньо на зупинці. Буде давати інформацію по маршрутно по транспортному засобу, який безпосередньо буде наближатися до зупинки. Дана зупинка буде обладнана системою відеоспостереженням, буде освітлення, буде графіки руху розкладу транспортних засобів. За словами комерційного директора компанії, яка подарувала розумні зупинки Хмельницькому, Андрія Умінського, вони будуть такі ж, як і в Ужгороді, Івано-Франківську та Рівному. Буде підзарядка до мобільного телефону, це обов'язково, камери відеонагляду, для того, щоб зупинка стала усім безпеки. Четвертий Wi-Fi будемо роздавати на зупинці. П'яте, зробимо тривожну кнопку, яка буде викликати диспетчерів. Хмельничанка Галина Бевза новою зупинкою не задоволена. Магазин, ринок, поліклініка. Три чоловіка там, три чоловіка там. По-перше, висока. Від дощу тут не заховається. Бачите, куди дощ іде? Все. Оце для людей кажуть. Зробили для людей. Що мені з того комп'ютера, що він там є? Іншої думки Іван Макарчук, який живе поряд із розумною зупинкою на Подільській. Я це не знав, але якщо це воно буде, то подержіть телефон, якщо щось случиться, можна сюди буде позвонити. Не треба буде зарадити. Не треба буде бігти далі. І що буде інтернет, хай буде інтернет. Якщо ми вже йдемо в Європу, якщо нас ведуть в Європу, то давайте будемо жити по європейських стандартах. Всього у Хмельницькому до кінця року мають встановити 5 розумних зупинок. Кожна коштує, в залежності від розміру, від 160 до 180 тисяч гривень. З міського бюджету на розумні зупинки гроші не виділяли. Їх власним коштом встановлює житомирська фірма. Далі обслуговувати розумні зупинки буде комунальне підприємство «Електротранс». Місто має обслуговувати ці зупинки. Ну, якщо говорити про оплату електроенергії, то це приблизно 150 гривень на місяць. Прибирання, ну, у випадку, якщо зупинки будуть пошкоджені, то також доведеться коштами комунального підприємства їх ремонтувати. Але ми сподіваємося, що у нас свідомі громадяни, таких випадків буде, ну, або буде мало, або взагалі не буде. Такі ж табло та сітілайти обладнають на розумних зупинках, що розташовані на вулиці Бандери та на проспекті Миру, каже заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. Відкриють їх на День міста. Дарина Денисенко, Іван Мовчан. Новини, Поділля Центр.